парад вишиванок до Дня Незалежності відбувся в обласному центрі. Такий захід в Хмельницькому проводять вже 9-й рік поспіль. Цього разу у параді взяли участь понад 300 людей. Вишиванки можна було побачити самі різні, як куплені, так і самоткані. Хмельничанка Алла розповідає, у неї вишиванка одна, зате це справжній ексклюзив. Вишила мені мама її цю вишиванку, ще коли я була зовсім дитиною молодою. Для мене це дійсно спадщина. А ось інша учасниця параду вишиванок Наталя каже, вимушена обмежуватися купленими вишиванками. Але це тільки поки що. Я хочу вишити своїми руками, щоб це було символічно і своє рідне до душі. Хмельничанин Віктор прийшов на парад зі своєю дружиною Марією. Для подружжя вишиванка – це не просто одяг. Для українців зараз більше для сучасної молоді це вже пішла якби мода. А якщо взяти, до прикладу, наших батьків, на жаль, для них, до прикладу, вишиванка більше таке, щось популяризувалося не стільки з Союзом, скільки з Україною. Я думаю, що це наших дітей треба привчати, щоб її носити щодня. Святковий одяг – це, а повсякчасно вишиванка в мене в душі, в серці, скажімо так. Парад починається флешмобом, під час якого на Майдані з'являється велетенський тризуб з людей у вишиванках. Потім колона вирушає через вулиці Кам'янецьку та Проскурівську до кінотеатру імені Тараса Шевченка. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.